Я член окружної виборчої комісії. А поясніть, будь ласка, що відбувається дійсно насправді? Ну, що відбувається? Ми приїхали зібрати печатки і поручили видати бензин. Дали відомість на бензин і ми її видавали. Немає пропущення в єдиниці 146 і 561 у відомості. На бензин їх немає. А ситуація, ну я не знаю, от повідомляють, що припустимо, по маршрутних листах спалили до 50 літрів бензину, а їм... Я не працівник бухгалтерії. Я взагалі цими питаннями не володію, не займаюся. Це не працівник бухгалтерії, прийшов розраховуватися з людьми. Ми офіційно і пояснити просто професійно і компетентно. Поясниться довіреність має мати. Попередньо бухгалтер запевняла всіх голів, шоферів, що нехай люди, закупивши бензин за свій рахунок, подають чеки і все буде повернено. По-перше, нас просили в логіка така, що вони в те не дивилися. Як можна пояснити, бабино 25 літрів бензину, застав на 40. Це на три поїздки, наскільки я розумію, так? Але до того, щоб добратися з бабина до застави, це десь в межах 40 кілометрів. Що ці люди мали, як не добиратися? І я бачу, що абсолютно ноль компетенції. Ноль, ви розумієте? Я з 1994 року в керівному складі комісії дільничі. Я працював з Іваном Григоровичем у 2002 році. Такого ще не було. Був конфлікт з окружною комісією у 2010 році, коли вони теж відмовилися давати бензин. Тоді було піднято всі члени, які піднялися, і вони моментально видали всім по 40 літрів бензину, значить не мали їх. Тепер складається таке враження, що їм дали, ідіть роздайте. Що роздасте, добре, не роздасте, так і буде. Абсолютно це. Кажуть, що йшла мова, що видають там по 30 літрів, припустимо, бензину, а решта, щоб голови комісії компенсували... Я це не чув. Цього ви не чув. Сказали розплатитися нам за бензин, за то, що їхало. Тобто зараз... Ні, плати за пальне. Обіцяли премію, премії нема. Уже другий тиждень. Не треба нам премії, не повернемо гроші за бензин, за то, що ми три рази в Хотин їхали, два рази в заставу. Ми чомусь їхали в Хотин, по бюлетні, вертали ті бюлетні. Хто це має бути? Нічого, нас зовсім 146-ї нема, зовсім списку навіть нема. Задайте їм питання, чому? Як вони... Те, що наїхало. Є маршрутний лист, є табель обліку часу, є кілометраж, нехай вони провіряють і видають потім. Тобто у вас по маршрутних листах скільки повинно було б бути? От для прикладу, я сказав, загальний кілометраж склав у мене 900 кілометрів. Чотири поїздки у Хотин. Це принаймні ми повинні порахувати. Якщо це 8 літрів на 100 кілометрів, то скільки ми повинні вернути? А скільки вам в даному випадку повертають? Зовсім нічого не дало. Нічого не стало. Бо в мене 148 дільниця. Якби я був 111 як заставний, я би отримав. Мене дуже турбує стан. Турбує. І це я вже говорив сьогодні з головою. Говорю. Він переконує те, що дасть премію. Яка премія, обсяг не знаю. Тільки гроші там лишаться. Це державна робота. Ми обираємо президента. Ви розумієте, схоже, такий конфлікт, це, ну і скажімо, це недобре. Це такого все не було, люди добре. За бардак. От як так, скликати і не мати чіткого обліку? Я не розумію. 12 години ночі. Тим більше. І сьогодні 12 число. Ці вибори з попередніх років, я сказав, Наталя Алістратіна, як ніколи, провіряла всі нормативні документи. Якщо потрібно, додамо ще кадрів, як людей приймали бюлетені. Це свинство настояще. Це свинство. Це не є відношення подякувати цим людям, що вони провели вибори. На першому поверсі є зал? На першому поверсі є зал. Чого його не орендували для людей? Ми приїхали. О 12 година ночі ми приїхали і на ногах ми там стояли. Хрещатик 146 дільниця. Тобто ви стверджуєте, що у вас навіть немає у списку на отримання? Немає. То можна було печатку не здавати. Можна було забули запечатку.
десятку проходили, це... Ну, зарплату членам комісії взагалі хоча б не рахували? Нічого навіть не сказали, скільки, як і коли вона має бути. Нічого, у нас один вихід зараз це, от зараз прикликали в СБУ, і один вихід нас зараз судив. Бо ми вже здали печатки, ми вже все, не приділа. У нас один вихід.